До нашої студії завітали майстрині печива, чарівна мама Олена Шагай та її маленькі донечки-помічниці Маша і Даша. Доброго ранку! Добре утро! Всім добре утро! Всім бодре утро! Доброго ранку нашим телеглядачам, бадьорого ранку. Дівчата, разом з вами не вперше вже вчимося робити печиво. Як я вже казала до ефіру, скоро будемо зовсім майстрами, як і ви. Ось що будемо сьогодні робити? Готуємось робити великоднє печиво. Можна я начну, а то мені опять слово не дадуть. Нам очень приятно, что перед каждым светлым праздником, который у нас бывает, вы нас приглашаете для того, чтобы мы всех научили. И, в принципе, мы каждый раз подбираем какую-то такую технику, чтобы, ну, каждый смог это сделать. Вот сегодня мы хотели бы показать вам, как можно сделать очень легко и просто вот такого пасхального кролика, ну и чтобы как-то было... Оно сочеталось, мы еще такую писанку сделали. Угу. Очень легко, и такие, не только, допустим, стол украсить, я думаю, что так, ну, подарочки, может, друзьям, родственникам. Да, вот так красиво упаковать. Вот, и мы еще подумали, что мы, как всегда, будем расписывать айсингом, мы сейчас будем рассказывать, что зачем делать, но также очень вкусно и красиво смотрится, если это все сделать шоколадом. Угу, можна і шоколад. А я бачу, що також у нас є вже традиційна великодня посипка. Так, є ця посипка, вона вже везде, кстати, продається. Це ми просто, щоб, ну, кожен може її знайти, купити, і шоколад розтопити, і, в принципі, своїми ручками приготувати дуже хороші подарки або просто украшення для стола праздничного. Що ж, дівчата, давайте розпочнемо наш майстер-клас. Обіцяли мене навчити, вчіть. З чого розпочинаємо? Сначала нужно обвести контур. Контур. То есть... Про контур мы помнятаем. Да. Все мы... Да, мы сначала начинаем. Берем один пряник, какой вам больше нравится. Я возьму кролика. Ну, давай. И начинаем. То есть мы обводим сначала... А удобно так держать? Да. Очень хорошо. И мы тоже начинаем. Сделаем контур, который буквально пару минут у нас будет подсыхать. Угу. Все, мы с Дашей контур сделали, Машенька сделала. Я поспешаю за вами, зараз буде. Ща. Раз, и в ушко. Это уже выше класс, на одной рукой держать, другой расписывать. Я контур. Так. Стыгла. Все, берем второй пряничек. Пока ваш кролик, а наши писанки подсыхают, мы делаем контур на втором пряничке. Так, а я поспешаю за вами с писаночкой. Так. Сьогодні у нас айсинг білого кольору, але, наскільки я розумію, можна його зробити абсолютно будь-якого кольору. Червоненьку писанку, зелену, блакитну. Да, ви праві, але діло в тому, що це ж ще треба підібрати краску, її где-то знайти. Ну, не кожна мама успіє це все зробити, так як хлопот перед праздником вистачає. Тому ми вирішили показати, як із самих простих речей, які є вдома, можна все це зробити. І так. Мы сделали наш контур. Теперь мы сделаем отверстие в наших мешках кондитерских немножко побольше, чтобы это все сделать быстрее. И мы начинаем заливать. Я думаю, что мы уже помним, что у нас есть... Волшебные шпажки. Волшебные шпажки. Правильно, мы уже выучили. Не первый раз в гостях. Да. Вот. И мы начинаем просто обильно заливать. Заливаем? А я пока приготовлю посыпку, которой мы будем украшать наши прянички. Угу. Дівчата, а розкажіть мені, будь ласка, що ж у вас такого цікавого відбулося з моменту останньої нашої зустрічі? Тому що наші телеглядачі пам'ятають, як ви допомагали діткам з особливими можливостями, дарували їм золоті рибки для того, щоб здійснити їхні побажання. Що у вас ще цікавого відбулося? Так, мы сейчас подумаем. Наверное, самое интересное, что у нас, это мы готовимся поехать снова в Киев на кинофестиваль, где мы уже будем в категории «Мастер слова». Вот. Угу. Мы уже готовим диалоги, мы учим стихи. А ось взагалі вчити вірші, наскільки я пам'ятаю по собі, діткам трошки важкувато. Ось щодо Маші і далі. Як мама справляється, щоб... Тому що не тільки щось веселе вивчаєте, а й серйозну роботу робите.
Ну, я не знаю, а почему тяжело? Мне кажется, очень интересно учить стихи. Мы подбираем просто стишок для, в дуэте. Угу. Одна спросила, вторая ответила. Это все как в сказочке, как игровая в игре. Форма. Да, оно очень легко. Так, вот я приготовила. Теперь угу. можно засыпать. Девчонки. Так, трошки, я могу тебе дать Давай, свою шпажечку. Вот шпажечка. И вот так аккуратненько мы... О, вот так. Вот. Замечательно. Так, теперь берем и писаночку делаем. И писанку в таком же стиле, чтобы они совпадали и цвета. Вот, Машенька, бери. Так, держим. Зараз. Заливаем. А щодо поїздки до Києва, що готуєте? Тому що сказали, що готуєте діалог. Можливо, перетрите завісу, що вже вивчаєте? Ну, это пока секрет. Угу. Мы потом вам покажем. Я надеюсь, что мы снова хорошо выступим. Первый раз нас так все хвалили. Нам было очень приятно, что нас оценивали народные артисты были. Да, и нам сказали, что есть потенциал, развивайте. Майбутні артистки. Ну, будем надеяться. Залили мы наш айсинг. Сейчас так сделаем трошки. Я попросту. Тому навіть без шпажечки нас на новому дні вчать лайфхаки робити. То ми ось так зробимо. Взагалі, дівчата, щодо айсінгу та печива. Скільки я розумію, дуже солодке. І дуже солоденьке. Дуже солоденьке, дуже смачненьке. І в чому ще... Айсінг діти під'їдають. Айсінг діти під'їдають. Обично, коли вони розпасують, вони його під'їдають. Та ти нам секрет привідкрила. Это Що? не скільки вам, скільки діткам. Щоб дітки знали, ви коли будете з мамі розписувати, ви можете немножечко під'їдати, да? Так веселіше. Дівчатка, а от що вам більше подобається, писанки чи кролики? Що краще робити? Мені подобаються писанки та кролики. І писанки, і кролики. А мені кролик подобається, я не можу. У мене кролики... Мені писанка і кролик. І писанка, і кролик? Ну ви вже справжні зірки. Ви полюбляєте все одразу. Так, о, є. Сейчас оно немножечко подсохнет, еще айсинг мокрый. Потом можно вот в тон взять пару ленточек. Угу. Ну, это мы так придумали. Может, кому-то и не нравится. Нам показали, что оно по-весеннему, по-светлому, по-праздничному. Вот мы захотели так украсить. Угу. Может, кому-то это будет лишнее. Так что здесь фантазия каждого человека. Девчата, ось айсинг ви під'їдаєте, а посыпку не підгризаєте? Ще не додумали. Спасибо за підказку, да? Бо я як була маленька, то завжди, коли робила пасочки і їх прикрашала матуся, то я добре їх так відгризала, і зірочки, і тваринок, які були у посипці. Да, есть такое. Наши детки еще об этом не знают, они думают, что это только для украшения пока, да? Угу. Так, Дашенька наша, смотрю, вообще не торопится. Машенька, можно уже делать нашего кролика пасхального. Машеня, я буду заливать айсингом кролика. Пусть она стечет. Хай трошки подсохнет. Так. А ты пока зальешь кролика нашего, да? И будем украшать дальше. Дашенька наша так тщательно все делает. Она знает, что торопиться нужно медленно, да, зайка? Угу. Так что... Поспех нам тут не потрібен. Опа! О, и необходимо обов'язково спробовать. Это ключевой был момент, да? Все, вот твоя посыпочка. Бери, как тебе нравится, так и заливаем. Пожалуйста. Олечко, хотелось бы еще вас запитати, якщо на кролику видно, що ми зав'язали бантика, то на чому він тримається на нашій писанці? На айсинге. Все, гениально просто. Тобто ми просто приклеїли трошки... Да. Ага, зробили невеличку. Зараз розкриємо секрет. Ось тут є невеличка капочка, і на цю капочку ми прикріпили наш бантик. Просто ми ж та ленточки кушати не будемо. Ось цієї точечки ми потім акуратно його знімемо, воно так хруст, отломиться, і ми сидимо наш прянчик. Мы, конечно, как бы всегда приходим с медово-имбирным пряником, но некоторые просто не любят пряности, мед там, по каким-либо... причина, можно еще немножечко добавить. То можно сделать обычное там сахарное печенье, песочное. Просто, ну, мне кажется, все равно для настроения праздничный стол, вся семья, вот, красиво, нарядно. Ну, и плюс пошел в гости к кому-то, угостил, подарил. И самое главное, это сделано своими... Ручками. А можно тебе трошки допомогти, Дашунь? Можно? Да. Давай я тебе трошки еще нашиплю. Мне так хочется тебе зірочку сюди додати. Ось...
Для маленькой зирочки, маленькие зирочки. И вот сюда вот так. Ой, как мы все стараемся. Еще бы зирочки были зирочки. Заливайте, Машенька. У меня уже айсинка нету. Хочешь, я с тобой поделюсь своим? Нет, а мы растянем, да, Машенька? Да. Вот, так что следующее, просто с шоколадом надо работать очень быстро, он быстро застывает. Но я же говорю, что если мамочка не успевает, или там бабушка, или внученька, которая помогает, то быстренько на водяном бане растопили шоколад, залили, украсили той же посыпочкой, будет очень нарядно. А ось айсинг, скільки він необхідно йому часу, щоб він застиг? Смотря, все зависит от того, сколько, как залито, какой слой. Ну, в среднем около часа. Тобто годинка, і вже має бути все гарно. Да, да. І ми можемо потім додати наш бантик, наш, я не знаю, там, глазик, кому що хочеться, як хто видить. Да, Даша, я художник. Та я так вижу. Вижу. Що ж, маємо вже навіть цитати. Я теж зайсім гаю. Хочеш, з тобою поділюся? Ну, если можно, скажи. Я с пажечкой могу. Да, в принципе, если не хватает, можно шпажечкой, это опыт, все, да? Угу. Дашенька. Зрозуміло, дівчатка, дуже гарна ідея. Я думаю, що до Великодня кожна мама зі своїми дітками захоче зробити до Великодньої корзинки таку прикрасу. По-перше, це дуже смачно, я вже бачу, мене хочеться з'їсти. А по-друге, дуже красиво і дуже просто, що може зробити навіть маленька дитина. І навіть ведучу нового дня можна навчити. А в-третіх, я хочу сказати, що є чим зайняти ребенка. Так, дійсно, розвивальні у нас сьогодні розпис пряників. Навчилися робити гарненькі прикраси. Машуня, я бачу, вже підготувала навіть два печива. Гарненько і спробувати, це найголовніше. Що ж, дякую вам, дівчатка, що навчили нас сьогодні. Приходьте до нас ще. Да, до нових прянічних зустрічей. До нових зустрічей, до нових майстер-класів. Чекаємо від вас ще нових ідей. Нагадуємо нашим телеглядачам, що до студії Нового дня завітали майстрині печива Олена Шагай та її маленькі красуні, талановиті донечки Маша і Даша.